Миколаївщина – край обдарованих людей. У цьому переконались наші колеги, які побували у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва на презентації нової книги талановитого земляка Олександра Фіногеєва. Творча зустріч зібрала чимало шанувальників його письменницького таланту. Олександр Фіногеєв презентував нову книгу «Міражі туману», яка побачила світ у 2015 році. Це збірка оповідань веселих та сумних, яка не залишить читачів байдужими. Герої оповідань – наші земляки, миколаївці. Творчі здібності автора прокинулись ще у молоді роки. Він писав твори у школі, на службі придумував байки, випускав гумористичну радіогазету, епіграми та оди на дні народження товаришів. Але перша книга оповідань вийшла лише 2008-му. Я человек, как вы сказали, как все вы все слышали, творческий, поэтому я продолжаю писать рассказы. Это мой жанр, вот, в которых юмористические рассказы, в которых я выражаю свой характер, и в каждом герое, естественно, живу. Вот, и в каждому персонажу, хочу, чтобы в нем люди видели что-то светлое, что-то жизненное, и чтобы обязательно человек улыбнулся, прочитал и сказал: «О, как здорово!» Майстер діалогу, наш миколаївський Чехов, письменник обдарований талантом від Бога, таку високу оцінку дають Олександру, його колеги по цеху та однодумці – літератори, філологи, видавці. Усі вони бажають нашому земляку нових творчих досягнень та разом з читачами чекають наступних оповідань. Олена Ігнатенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.